«15 година. Час новин на АТР. Ви дивитеся «Заман». 12 грудня, 1384-й день анексії Криму. В студії Ескандер Маметов. У анексованому Криму знову обшук. На цей раз силовики завітали до представника забороненого в Росії Меджлісу Ібраїма Усманова в Ічкінському. Раніше це був Совєтський район. За повідомленням Кримської солідарності, силовики буцімто шукали наркотики. Подробиці в сюжеті. Мої колеги готують сюжет до ефіру, ми продовжуємо. Бахчисарайський громадський активіст, якого окупанти вже піддавали репресіям, знову пішов на допит. Сейтумера Сейтумерова викликали о 15-й за кримським часом до так званого центру з протидії екстремізму у Криму. Цьогоріч, 8 листопада, окупанти прийшли з обшуками в Бахчисараї, зокрема і до будинку Сейтумера Сейтумерова. Тоді силовики його затримали, звинувативши у пропаганді екстремізму. У той же день щодо нього склали адміністративний протокол і оштрафували на 2000 рублів. Але й досі тягають на допити. Через нові обшуки і затримання у Криму Україна висловлює протест. Про це йдеться у повідомленні речниці МЗС України Мар'яни Беци. За її словами, окупант перетворює Автономну Республіку Крим у територію терору та безправ'я. Ми, безперечно, засуджуємо незаконні дії Російської Федерації, висловлюємо її протест. Фактично Росія, як держава-окупант, намагається перетворити Автономну Республіку Крим в територію терору і безправ'я. І, звичайно, це має бути донесено до міжнародної спільноти. Протягом останніх 3 місяців окупаційна влада в Криму затримала 49 кримських татар. Такі дані оприлюднила моніторингова місія Організації Об'єднаних Націй з прав людини в Україні. Ще 9 кримських татар, які прийшли, аби поспостерігати за діями окупаційних силовиків, були затримані і звинувачені у скоєнні адміністративних правопорушень. Також в листопаді моніторингова місія зафіксувала 18 рейдів по будинках кримських татар. Стан здоров'я Бекіра Дегермеджі критичний. Про це повідомив адвокат Едем Самедляєв. Він намагався потрапити до СІЗО, де утримують Бекіра Дегермеджі, але той не зміг вийти. Загострилася хронічна хвороба астма. Бекіра та ще 3 кримсько-татарських громадських діячів затримали 23 листопада, буцімто за вимагання великої суми грошей громадянина Туреччини. Сина Бекіра Дегермеджі судять у справі 26 лютого. Зараз його син Мустафа Дегермеджі під домашнім арештом. Его не смогли вывести, потому что он лежит под капельницей. Как удалось узнать у сокамерников, которого вывели, он же 4-ю ночь не спит, только в сидячем положении может находиться. Я написал ряд жалоб как начальнику СИЗО, так и в медсанчасть, для того, чтобы срочно его перевели в специализированное лечебное учреждение, для того, чтобы могли ему оказать срочную медицинскую помощь, а именно ему требуется вентиляция легких. Окупанти сьогодні завітали із обшуком до члена забороненої в Росії організації Меджліс Ібраїма Усманова в Ічкінському районі. Мої колеги підготували сюжет про сьогоднішні ранкові події. О 7-й ранку ФСБ та озброєний ОМОН увірвалися в оселю голови урожайненського Меджлісу Ібраїма Усманова. Вдома чоловіка не було. З силовиками довелося спілкуватися його дружині і синам. Ворвались начало 8-го, минут 15, наверное, 8-го. Маски шоу, в масках все. Сначала ко мне в спальню забежали. На пол, короче, хотели положить, я говорю, нет. Потом побежали туда в спальню, там где дитё маленькое спит. Но они, правда, культурно вроде как сделали. Фонариком посветили, и все, тут дети, и завернули. Сусіди, родичі та друзі зібралися під будинком Усманових. Силовики намагалися перешкодити фільмуванню їхніх дій. Идите в сторону. Туда. На ту сторону. Да, дальше. Активісти організації «Кримська солідарність» також прибули на місце подій. За їхніми даними, силовики шукали буцімто наркотики. Після обшуку затримали сина Ібраїма Усманова Рустема. Я говорю, спрошу, что вы забираете, скажите, что
Взял, говорит, и все, иди отсюда. Соль для стоящий соль идет. Ничего не предъявили, да? Да, шеф хахает, соль отдает. Я говорю, я брат, говорю, мне объясните, говорю, что, говорю, было, говорю. Відомо, що Рустема Османова привезли до Сімферопольського відділку поліції. Протримали його там кілька годин і відпустили. Обставини затримання і обшуку з'ясовують, зокрема, і в Меджлісі. Оккупационная власть пытается представить не только террористами представителей крымских татар, но в том числе пытается показать, что задействованы в каких-то криминальных схемах, криминальных, скажем, структурах, и пытаются подбрасывать наркотики, патроны и в любое вещественное доказательство, на основании которого могут проводить репрессивные действия. Кримські активісти пов'язують дії силовиків з тим, що господар будинку, де сьогодні проходив обшук, та батько затриманого Ібраїм Османов минулого тижня у Києві взяв участь в урочистому засіданні парламенту України з нагоди 100-ї річниці Курултаю кримських татар. Ібраїм Османов є головою Урожайненського меджлісу і членом Совєтського регіонального меджлісу. Росія ще торік на офіційному рівні визнала меджліс кримських татар екстремістською організацією і заборонила його діяльність, зокрема і в окупованому Криму. Реана Алієва, Заман, АТР. Репресії, що проводяться в Криму Росією, досягли безпрецедентного масштабу. Про це заявила перший заступник міністра інформполітики Еміня Джипар. Ті репресії, той масштаб репресій, який відбувається в Криму, він є безпрецедентним. А тих, хто залишається жити в Криму через свої переконання, змусити мовчати, щоб жодного опору, жодного акту спротиву не було. Мені здається, сьогодні громадянський опір все ж таки триває. Саме за що ці репресії продовжуються. Це все є продовженням фактично того тиску, який сьогодні чиниться на Російську Федерацію. Українська гельсінська спілка задокументувала понад 1000 випадків порушень прав в окупованому Криму. Йдеться про порушення прав власності та випадки примусового переміщення. Про це заявив юрист спеціалізованої приймальні Української гельсінської спілки з питань Криму Максим Тимочко. До Міжнародного кримінального суду Україна вже направила 3 інформаційних повідомлення. Наразі відомо про захоплення на півострові понад 4 тисяч українських підприємств. Загальна оцінка збитків, завданих Україні, гільдія оцінювачів визначила у 1 трильйон гривень. До нас в Українську гельсінську спілку зверталося дуже багато людей, які через політичне і через кримінальне переслідування вимушені були покинути територію Криму або були депортовані через те, що вони не є громадянами Російської Федерації, не отримали паспорт громадянина Російської Федерації в Криму. Каждая ситуация, каждый факт нарушения прав наших граждан нами не останется без нашего внимания. Кроме того, хочу вам сообщить о том, что свыше 100 обвинительных актов на сегодняшний день находятся в суде через механизм заочного обвинения. Это депутаты, бывшие депутаты Автономной Республики Крым. Это бывшие депутаты Севастопольского городского совета. Это бывшие наши коллеги, прокуроры, сотрудники милиции, правоохранительных органов, если говорить взагалі. Окупаційний збір. Голова прокремлівського уряду Криму Сергій Аксьонов розпорядився про підвищення цін на комуналку. Здорожчання життя на кримців чекає у наступному році вдвічі. Вже з 1 січня та 1 липня. Приблизно на 15% сукупного платежу за комунальні послуги. Від початку цього року тарифи на комунальні послуги у Криму вже збільшилися більше, ніж на 10%. Через будівництво Керченського мосту прокуратура Криму проводить експертизу щодо можливої екологічної катастрофи. Про це заявив генпрокурор України. За словами Юрія Луценка, якщо загроза підтвердиться, Україна звернеться до країн Чорноморського співробітництва для проведення міжнародного слідства. Ми плануємо звернутися до країн Чорноморського співробітництва, це до Болгарії, Грузії, Румунії, Турецької Республіки, з пропозицією створення в рамках Європейської конвенції про взаємну допомогу у кримінальних справах спільної слідчої групи для проведення досудового слідства, а потім і судового слідства щодо будівництва цього мосту.
Як відомо, українська сторона вийшла з договору з Росією про будівництво мосту у 2014-му після анексії Криму Росією. Тим часом напередодні відновили рух Керченською переправою, але, як повідомляє російський Інтерфакс, працюватиме вона за фактичною погодою. Роботу переправи двічі в неділю ввечері та проти ночі в понеділок зірвав сильний вітер. Керченська переправа – єдиний транспортний коридор, який з'єднує Росію із анексованим Кримом. Згідно з українським законодавством, її використання заборонене як незаконний перетин кордону. Наразі це всі новини. Аби знати більше, дивіться наступний випуск «Заман кримсько-татарською» Шевкетом Наматулаєвим менш ніж за годину. А просто зараз програма «Бугун» із Олегом Борисовим. Будьте з нами.